Дорога обласного значення, що сполучає СМТ Великий Березний, Чорноголову та Дубриничі та 4 населених пункта – Руцький Мочер, Ростоцька Пасіль, Бенедиківська Пасіль та Костовська Пасіль – знаходиться у занедбаному стані і не підлягала ремонту вже близько 30 років. Жителі вже неодноразово зверталися до місцевих органів влади, але особливих результатів це не дало. Місцеві змушені власним коштом здійснювати ямковий ремонт та сприяти встановленню освітлення на вулиці та проводити капітальний ремонт зупинки транспорту. Жителі обурені, адже доїжджати до навколишніх сіл стало просто неможливо. Видите самі, як дуже тяжко. Не хоче йти, навіть таксі не хоче йти, бо дороги погані. А як іде, то дуже велика плаца, дуже дорого беруть. На що можу ще сказати? Погані просто дороги та все. Як будуть дороги, та буде мало село триматися. Як розповідають місцеві, через унеможливлення проїзду громадського транспорту у селі Бегедецька Пастіль можуть закрити початкову школу. Дітки не можуть йти у школу, тяжко їм це дуже добирати. Нам таким людям теж, старшим, автобус не хоче йти. Як розповідають жителі навколишніх сіл, капітальний ремонт не здійснювався вже довгий проміжок часу. І ніякі роботи по покращенню стану дорожнього покриття проведені не були. Навіть я не пам'ятаю, коли ремонтували ті дороги. Щось маленько депутати, щось підремонтували. А так держава, я навіть не пам'ятаю. Хоча я вже старша жінка, але я навіть не пам'ятаю, коли то було. Це було дуже давно. Ми проїхалися цією дорогою. Вона знаходиться у надзвичайно критичному стані. Ремонт дороги не здійснювався вже більше як 30 років. Активісти скеровують свої сили не лише на покращення покрівлі, а й загалом на стан проїжджої частини. Зокрема, їх турбує питання освітлення вулиць. Депутат Великоберезнянської селищної ради запевняє, що ремонт дороги обласного значення відбудеться в будь-якому випадку. Але чи буде це за фінансування влади чи коштом громадян, наразі невідомо.